Після великодніх свят уздовж берегів річки Південний Буг в обласному центрі залишилися чорні плями від вогню. Хмельничанин Станіслав Лук'янов каже, диміло і в мікрорайоні Гречани. На Гречанах от горіли так же само. Ну, осока оця горіла. Причому, що з одної сторони річки, що з іншої. Некультурно відпочивають. Да, потрібно якось більш раціонально до цього ставитись, бо, знаєте, щось підпалиш, ліс горить, чи взагалі таку пожежу якось можна організувати. Ну, погано це, погано. Сухостій розносить вогонь у лісосмугах. А якщо спалюють сміття на присадибних ділянках, то й до будинків, розповідає речник Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. Вітер може рознести цю пожежу і на лісові масиви, і на лінії електропередач, і на житлові будинки. Нам не потрібно тушити весь вогонь, нам потрібно припинити його розповсюдження. Тобто на фронті розповсюдження вогню ми його блокуємо, і він собі, та ділянка вигорає, і пожежа ліквідована. Якщо ми будемо кожну пожежу сухої трави заливати вогнегасячими речовинами, вибачте, ми залишимося без ресурсів для того, щоб виїжджати дійсно на надзвичайні ситуації на пожежі. Шкідливі речовини від спалювання сухої трави і сміття потрапляють у повітря, каже перший заступник начальника Державної екологічної інспекції краю Святослав Савицький. Додає, від вогню на відкритій місцевості гинуть тварини і птахи. Спалювання сухої рослинності, особливо навколо водойм, несе загрозу птахам, які вже починають гніздитися, молодняку, тварин, які вже можуть появитися, до прикладу, зайченята. Канцерогенні речовини попадають в атмосферне повітря, то вони можуть викликати і таке небезпечне захворювання, як рак. В будь-який період спалювання сухої рослинності і побутових відходів вони заборонені. За словами Святослава Савицького, впродовж минулого року працівники Державної екологічної інспекції краю склали 63 протоколи про порушення правил пожежної безпеки у лісах Хмельниччини. Одну людину оштрафували на 340 гривень за спалювання сухої трави. Цьогоріч жодного протоколу ще не складено. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.